Верховний представник Борель і секретар Блінкен відзначили свою рішучість в подальшому скоординовано реагувати на виклики з боку Росії, в тому числі на триваючу агресію проти України і Грузії, гібридні загрози, такі як дезінформація, втручання у виборчі процеси, зловмисну кіберактивність, мілітаристську риторику. Мы видим, как в последнее время Соединенные Штаты Америки, Великобритания, Североатлантический альянс четко декларируют то, что Россия является главной угрозой мировой безопасности. Когда опустится железный занавес? Насправді, мені здається, що холодна війна як така, якщо ви на це натякаєте, вже йде. Остаточно вона оформилася заявою президента Байдена, а саме його відповіддю на питання журналіста декілька днів тому, коли було задано питання, чи є вбивцею Путін. І Джо Байден сказав однозначно «Yes, I do». Да, я вважаю, що Путін вбивця. І оце стало вже, знаєте, такою точкою відліку остаточно, що від того моменту почалася холодна війна. Чи опуститься холодний занавес, як ви запитали, в тому розумінні, як це було в 60-ті, 70-ті, навіть 80-ті роки, сказати складно, тому що зараз світ став трошечки інакшим, аніж він був в перші 50 повоєнних років. Країни стали занадто взаємозалежними одна від одного. Навіть зараз американська сторона говорить, що ми з Росією будемо співпрацювати там, де є спільний інтерес. Тобто вони абсолютно не готові до повного відгородження від Росії. Це один момент. І другий момент. Крім Росії, у Сполучених Штатів Америки є ще один в рази на порядки потужніший опонент – це Китай. І той же самий держсекретар Блінкен, коли він перебував в Брюсселі, він в тому числі, до речі, перша і ключова причина його візиту була не по лінії ЄС, а по лінії НАТО. Зустрічався з міністрами закордонних справ НАТО. В час зустрічі цієї готувався саміт, який має відбутися в цьому році. Ще не оголошено коли, але має відбутися. Так от там, виступаючи перед міністрами, він говорив десь приблизно таке, що ми, звичайно, не наполягаємо, щоб ви взагалі не співпрацювали з Китаєм, але ви повинні розуміти, що Китай – це ключова загроза для європейців, що Китай – це країна, яка нехтує нашими інтересами. Ну, десь приблизно так, не цитата, а описово. Так? Тому мені здається, що будуть надалі ми побачимо все більш скоординовані дії як Сполучених Штатів Америки і Канади, до речі, яка теж, здається, вчора ввела чергові санкції проти росіян. Да, проти 9 російських чиновників. Так, абсолютно, так і європейців. Але от побачить повне закрытие России, принаймні в короткостроковой перспективе, нереально. А насколько мы можем увидеть синхронизированную позицию относительно Северного потока-2 между США и Европейским Союзом? Дивіться, давайте спочатку від великого до меншого. Да? Під час президента Трампа так звана євроатлантична солідарність і єдність була порушена, їй було нанесено дуже серйозної шкоди. Тому що Дональд Трамп не вважав рівньою собі жодного лідера з Європи, з Європейського Союзу, там посеред держав-членів Європейського Союзу. І ключове зараз завдання адміністрації Джо Байдена – поновити цю євроатлантичну єдність, євроатлантичну солідарність. Чому, власне, і полетів через океан в дуже тяжкі часи пандемії, адже насправді ми знаємо, яка зараз ситуація не тільки в Україні, а й в більшості європейських держав. Да? От він полетів все-таки в Європу, вони все-таки зібралися онлайн, не офлайн, а онлайн. Тому що ми бачимо по телевізору тільки певні такі верхушку айсбергу, там дуже багато проговорів тет-а-тет, дуже багато розмов, консультацій, які не стануть відомі широкому загалу. Він дивиться там в очі кожному лідеру. Оце його місія – вернути цю євроатлантичну солідарність. І те, що стосується Росії, от ми спостерігали на прикладі нещодавнього введення санкцій. Європейці ввели санкції проти 4 високопосадовців Російської Федерації, американці проти 7, плюс проти деяких юридичних осіб. Тобто американці готові йти далі. В Європі існує такий непростий процес досягнення консенсусу по кожному рішенню. Відповідно, їм складніше йти виконувати функцію лідера. А от американці, вони одноосібно приймають рішення, і там є закон про введення санкцій проти Сполучених Штатів Америки. Фактично,
руки в адміністрації Джо Байдена розв'язані. Більше того, в першу чергу республіканці, але й демократи в Конгресі, вони вимагають більш жорсткої позиції. Тому єдність буде, скоординованість дій буде, але можна очікувати, що американці будуть набагато більш сміливими, набагато більш рішучими в намаганні протидіяти США. А те, що стосується Північного потоку-2, ви знаєте, неоднозначна ситуація. Нібито вже всі розуміють, що цей проект він шкодить інтересам не тільки України, а й великої частини європейських держав. І зрозуміло, що самому Європейському Союзу. Але от наскільки такі, знаєте, стійкі традиції послідовності в німецькій політиці, що сказавши А, вони завжди говорять ніби Б. Да? І от незважаючи на те, що всі вже ніби просять, вимагають, що давайте зупинять, Ангела Меркель не насмілюється піти на цей крок. Тому мені здається, тут через юридичні процедури американці будуть намагатися зупинити його на останній стадії. Навіть Германия, судя по всему, не против объединить свои технологии с ресурсами России в своих бизнес-интересах. Скажите, можно ли это считать угрозой коллективной безопасности Запада? Складно судити, от якщо говорити просто математично, так от підходить до цієї ситуації, мол, одна Німеччина, а всі проти неї, то да, звичайно, це загроза. Але там же не так просто. Деякі країни-члени єС теж підтримують цю ідею, підтримують фактично Німеччину, йдучи в її фарватер, зокрема Австрія, Угорщина. От. І відповідно, в мене складається враження, як в експерта, як колишнього дипломата, як юриста міжнародника, що в Берліні і в деяких столицях ЄС і НАТО до сих пір не розуміють, наскільки глибока буде нанесена шкода безпековим інтересам Європейського Союзу і НАТО. Тому мені здається, що все-таки буде адміністрація Джо Байдена боротися до кінця, і, скоріш за все, він буде як мінімум, будівництво цього Північного потоку буде як мінімум зупинено на останній стадії на якийсь час, і поставлені будуть конкретні умови, від яких не зможе відмовитися і Німеччина, за яких будівництво може бути відновлено. Пане Вадиме, а как вы думаете, какие это могут быть санкции, которые бы сделали невозможным завершение строительства Северного потока-2? Какие могут ввести еще санкции Соединенные Штаты Америки, чтобы противостоять агрессивным действиям России, которые нацелены на подрыв международной безопасности? Я думаю, що санкцій проти Німеччини чи будь-якої іншої країни як такої, безперечно, що не буде, тому що євроатлантична солідарність і єдність набагато більше важить, аніж якийсь там один проект, навіть при всій масштабності Північного потоку-2. Але санкції проти юридичних осіб, які досі ще беруть участь в реалізації цього проекту, і санкції проти фізичних осіб, які його підтримують, вони можуть бути введені навіть проти німецьких політиків, тому що американська політика, вона іноді діє по принципу такого собі слона в посудній лавці. Коли вони бачать свій інтерес, вони не зважають на жодні інші менші за значимості для них інтереси. Вони можуть піти навіть на те, що ведуть санкції проти таких діячів, як Шрёдер там і так далі. Але на даний момент от відчувається, що відбувається дуже складний багаторівневий процес пошуку компромісного рішення, яке би влаштувало і американців, і німців. Бо не треба забувати про те, що німці – це фактично це локомотив всіх процесів на європейському континенті. І для України партнерство з Німеччиною архіважливо. До речі, згадаю принагідно, що буквально декілька днів тому, 2-3 дні тому, там перебувала велика українська урядова делегація на чолі з прем'єр-міністром і віце-прем'єр-міністр Ольга Стефанишина. І за відгуками там дуже серйозні переговори йшли, зокрема, і стосовно реалізації економічних проєктів. Тому навіть Україні, при всьому тому, що ми набагато менш потужна країна порівняння з Німеччиною, але в жодному випадку не можна побити горшки з Німеччиною. Тому тут дуже непроста ситуація, але не треба посипати голову пепелом, треба продовжувати свою лінію поведінки, треба намагатися консолідувати позицію тих країн, які розуміють, що цей проект шкідливий, і відповідно намагатися одним фронтом Сполученими Штатами Америки домагатися зупинки цього проекту.